Генпрокурор Юрій Луценко вніс до Верховної Ради подання про арешт народного депутата від опозиційного блоку Михайла Добкіна. На своїй сторінці у Фейсбук Луценко зазначив, що Добкіна підозрюють в участі у шахрайській схемі, метою якої було привласнення 78 гектарів землі у Харкові вартістю понад 220 мільйонів гривень. За президентства Януковича Михайло Добкін був очільником Харківської області. До цього 4 роки працював мером Харкова. Я в Україні, уїжджати нікуди не собираюсь, відмінив всі свої зарубіжні поїздки, щоб не було інсинуації на тему, що я хочу куди-то уїхати. Готов відповідати на любі претензії ко мені зі сторони Генеральної прокуратури. Все це не більше, ніж політичні розборки, временні. Мені пред'являють претензії, яким уже 9 років отроду. Все це висосано з пальця і просто лише попытка замилити общественності глаза –